где Саша? Так, така горочка. Бігборі, трьохсотку бом. Тема, так? Да? Відчувається. Я навіть на задньому колесі вже почав їздити. Ну, низів багато, так? Да? Дядюра, скільки ви вже виїжджали разів? Це, виходить, сьомий. Сьомий, так? Да? Сьомий. Сьомий. Ні, з вами шостий був, це сьомий. Так, да, це сьомий. Дяскілуха така, що нормально, що горки всі берете. Головне, не псіть. Да, да. Нижче землі все рівно не впадеш. Ну. Ось така скілуха вже в дядюри. Навчився. Вже я навіть його назаді навчив їздити. Хорош. Зараз їздиш.
зараз коли хлопців опозорю, блядь. Спускається! Спускається! Я не буду, блядь, Женька, Женька. Дима, снимай. Знімай, знімай. Спускається! І Саша в руках спускає. Заезжай, так и спускайся. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Поднимай, бы сейчас бенз дорогой вытечет, блядь. Тут спуститься-то шось.